Новосілка, да? Велика Новосілка. Велика Новосілка. Велика Новосілка. От провода всі, електрики нема. Це тут якась заможна людина жила, бачите, в цьому домі. От. Вулиця Щорса, 64. Отак от люди жили. Оце от вулиця Леніна. Леніна. От таку вулицю Леніна зробили росіяни. От вони таку її зробили. Ні одного дому цілого. Ні одного. Всі розбиті, розвалені. Все. А що це гупає? Це виходи наші. А, наші, да? І що тут до яких? До лінії фронту? Скільки? Зараз 18 кілометрів. Ой, ну, а можна мені теж сфотити? Пожалуйста. Там где так кричался. А как звати его? Тимка. Тимка. Девочка, давай покажемся. Вот наш мальчик хороший, какой вот у нас. Красавчик. Красавчик, да. Так, а ну давайте спускаемся. Ну хорошо, обгоревший был здесь правый бок, ничего месяц. А ты он попал десь під это, під бомбу? Где-то, да, где-то из хаты горячие вылазили, где-то... Дідков хтось обварив, не знаю, що було. Слухайте, ну так. Тут наша вода. Ми беремо воду технічну. Так сировато тут у вас. Тут у нас котлі є. А, тут багато у вас для кошек, так? Да? Тут у нас общежитие. Общежитие кошаков. Там, я готовлю кушать, там у нас воно пищевок, в саді овощі. А тут ми живемо. Ой, де кутку. Можна, так? Да? Так. Да. Ну, за кутку не прибрали, поэтому извиняйте. Так а як тут можна прибрати, скажіть мені? На Новий год прибираємо. Як можемо прибираємо? Это от топим-топим, воно через полчаса вже холодно стає. Таня зігла. Поїдьте, это. Чого ви тут живете? Приїжджайте до нас, ми вас поселимо в нашу гостиницю, то й будете жити. Не знаю я. А? Куди? Ми вже зиму пережили, ми ж думаємо, що ось скоро-скоро вже все кончиться. І... Нам вже її приїжджали колеги, казали, через місяць вже буде на роботу вже вийдеш. Хто це казав? Ну, воєнкомат наш районний. От. Через місяць вже буде це, значить, те саме, вже все вернемося ми. Ну, от ми все ждали. Через місяць це воно. Ой-ой-ой, зараз я завалив. Так, ось без фонарика сидить. І то без зубів прийшов до нас. Це ще не без зубів. Ще сидить. Ось живали, голова пробита була. У кота? Так, да, лічила, і голову лічила, лишили. О, ви точно як моя мама. Моя мама завжди котів збирала по вулиці і лікувала. Так. Навіть зібрала волонтерів гроші, кішки операцію зробили, почку вирізали. Представляєте? У мене котів багато, у мене котів 10 зараз. От було 16. І собак у мене зараз уже там Бог знає скільки, і ще одна беременна сучка бігає. Спальний зал. А, оце, да? Да. Дві буржуйки. Тепло, так? Да? Ну, тепло, так. Да. Ну, все розчувствується все одно. Страшно, ну, підвал ми і буде. А скільки чоловік живе? 25 чоловік, які тут ночують. А так приходять ще і світом, фонарики заправляти, і гуманітарку отримати. Всього 61 чоловік у нас тут числяться. А мест спальних вообще? 25 у нас, 5 кожну ніч. Ми надіємося, що зима закінчиться. Зиму вже сидимо там. А то буде, мабуть, вже... Что-то изменится. Ну, то ж изменится в конце-то концов. Я все понял. Вы живете надеей. Да, да. То есть вы маете велику надію. Да, обязательно. Надію на те, що щось буде завтра краще. Правильно? Да. Ну, а як? Правильно. Так от Біблія каже, що якщо люди мають надію, їм треба багато молитись. От надія, коли люди моляться, вона стає вірою. А віра нас зразу змінює. Тому, шановні, хай вас Бог благословить, ми будемо допомагати, чим можемо. Якщо захочете кудись виїхати, кажіть, будемо придумувати для вас щось. Давайте помолимося, щоб Бог наші гріхи пробачив, щоб нам не було ніяких перегородок в молитвах, щоб ми могли молитися, і Бог нас чув. Давайте разом скажемо. Ісус Христос, Ісус Христос, просимо Тебе, просимо. Пробач всі наші провини.
бачиш. Ми відкриваємо своє серце, віримо, Господи, що ти нас чуєш, пробачаєш нас і благословляєш. Віримо тобі, Господи, благослови нас, захисти від усякого зла. Амінь. Хай вас Бог благословить, всього вам найкращого.